Я спонукаю місцеву владу, представників громадського сектора. Вся країна бачила, як на Хмельниччині вирішується питання міжконфесійного характеру. На жаль, діє тільки 11 локацій з безкоштовного опанування української мови як державної. Моя учителька української мови літератури Катерина Кілянчук, вона є з села Чорниводи Городоцького району Хмельницької області. Мова – це фактор нашої єдності. Уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь сьогодні у Хмельницькому і у нас на Суспільному. Вітаю. Добрий вечір. Насамперед поцікавлюся, чи пов'язаний ваш приїзд на Хмельниччину з якоюсь конкретною мовною ситуацією, проблемною, вирішення якої от вимагає вашого втручання як уповноваженого? Насправді ніяких критичних проблем на теренах області немає. Єдине, що я спонукаю місцеву владу, представників громадського сектора, представників різних сфер, і медіа, і сфери освіти, і медицини, бути активнішими в утвердженні української мови. Вся країна бачила, як на Хмельниччині вирішується питання міжконфесійного характеру. Всі знають, що Хмельниччина сьогодні є серед оборонців національних інтересів, величезна кількість добровольців, представників різних формувань Збройних сил України, Національної гвардії, Міністерства внутрішніх справ, в тому числі підрозділи наступу, готується до відповідальних і відповідних дій на теренах нашої країни на півдні і на сході. Тому моя задача – підтримати будь-які ініціативи, які будуть направлені і які вже ефективно реалізовуються в контексті консолідації українського суспільства. Хмельницька обласна військова адміністрація затвердила обласну комплексну програму сприяння опануванню української мови як державної на території області на 2023-2025 роки. Це результат нашої тісної співпраці з обласним керівництвом, бо вважаю, що в умовах повномасштабного вторгнення питанням захисту української мови, питанням задоволення мовних потреб громадян України, в тому числі внутрішньо переміщених осіб, необхідно приділяти додаткову увагу. Ми продовжуємо ініціювати і підтримувати ті обласні громади, місцеві громади, які затверджують місцеві мовні програми. Скажімо, Хмельницька обласна є 17-ю і 45-ю по Україні. Ми продовжуємо фіксувати факти лінгвоциду на тимчасово окупованих територіях, тому тісно комунікуємо з правоохоронними органами і правозахисними організаціями. Ми продовжуємо утверджувати українську мову як іноземну. І це стосується наших іноземних партнерів, які приїздять до України, і в тому числі іноземних студентів, які, думаю, скоро повернуться до українських університетів. Це, звичайно, захист прав на отримання інформації та послуг громадян України, які тимчасово перебувають за кордоном або по відношенню до закордонних українців. В умовах повномасштабного вторгнення близько 7 мільйонів громадян виїхало за кордон, серед яких півмільйона, а то і більше, здобувачів освіти. Тому їхнє право на отримання освіти українською мовою в польських, чеських або в румунських школах – це в тому числі і наш обов'язок, але й обов'язок української держави – максимально захистити наших дітей, тому що мовний зв'язок з нашими дітьми, з нашими громадянами – це одна із гарантій того, що вони будуть повернуті, що вони приїдуть до Херсона, до Миколаєва, до Дніпра, до Запоріжжя, до інших міст і містечок, які зазнали ракетних обстрілів і тимчасової окупації, і багатьох інших речей, про які ми прекрасно знаємо. Тому мова – це фактор нашої єдності, захист її – це про нашу гідність, це про нашу свободу. Зустрічались ви сьогодні із ректорською радою. Так, наскільки ви вважаєте продуктивною цю зустріч, чи озвучували вони якісь, можливо, проблемні питання? Звичайно, я тісно співпрацюю з освітянами, тому що я працював народним депутатом України 8-го скликання, був головою підкомітету, і насправді є співавтором закону про мову, співавтором закону про освіту, низки інших законодавчих ініціатив, які були прийняті декілька років тому. Підкреслю, що з появою мовної програми місцева влада взяла на себе додаткову відповідальність створювати кращі можливості для вивчення української, в тому числі для внутрішньо переміщених осіб. На території області діє єдина міська програма. В 2021 року Хмельницька міська рада затвердила таку програму. Але, на жаль, діє тільки 11 локацій з безкоштовного опанування української мови як державної. Скажімо, в сусідній Тернопільській це півсотні таких локацій, у Львівській області майже 90. Тому на цій зустрічі з ректорами я закликав їх попрацювати над тим, щоб збільшити таку мережу, забезпечити усіх охочих необхідним матеріалом. І це стосується не тільки обласного центру, це стосується і об'єднаних територіальних громад. Разом із тим,
в зв'язку з браком педагогічних працівників, учителів української мови, літератури загалом по Україні, треба бути готовими для того, щоб провести широку інформаційну роз'яснювальну кампанію з абітурієнтами і закликати їх до вступу на ті спеціальності, які є пріоритетними для вашого регіону. Мені здається, що учителі української мови, літератури є надзвичайно важливими як для Хмельниччини і для всієї України. До речі, що стосується учителів української мови, літератури. Моя учителька української мови, літератури Катерина Кілянчук, вона є з села Чорниводи Городоцького району Хмельницької області. Я щиро зичу їй міцного здоров'я, успіхів. Вона формувала мій світогляд, вона вплинула на мене в подальшому як на українського філолога. І тому Хмельниччина подарувала блискучого учителя. Цей учитель сформував вашого покірного слугу повноважного захисту державної мови. Я вам за це дуже вдячний. Дякуємо вам, що знаєте історію своєї вчительки, яка родом з Хмельниччини. А щодо порушень, я звернула увагу, от на вашому сайті був аналіз порушень за 21 рік. Із Києва понад 500, із Хмельниччини більше десятка. І мені цікаво, як це був в 21 рік, тепер минув 22, тепер 23, як змінюється ця пропорція і чи ці цифри свідчать про те, що там Київ активніший, а Хмельниччина менш активна, чи насправді настільки більше порушень? З одного боку, статистика говорить і про факти порушення, а з іншого боку, про активність громадян. Зважаючи на те, що 22-го року з Хмельницької області до нас надійшло так мало скарг, це жодним чином не говорить про те, що порушень немає. Очевидно, вони є. На Хмельниччині фактів порушення мовного закону протягом 22-го року було небагато. Вони стосувалися якраз сфери інтернет-ресурсів, сфери надання послуг, а також випадків застосування недержавної мови в інших сферах. Що стосується першого-другого випадку, хочу підкреслити, що в 22-му році в умовах повномасштабного вторгнення окремі статті мовного закону були імплементовані і набули чинності. Скажімо, 16 січня 22-го року українська стала обов'язковою для друкованих засобів масової інформації, а 16 липня українська мова стала обов'язковою для стартових сторінок інтернет-ресурсів, представництв, в тому числі і для інтернет-магазинів. Тому, власне, сфера обслуговування та інтернет є найбільш вразливі протягом 22-го і початку 23-го років. Скажімо, з початку року ми зафіксували близько 800 звернень, і вони в своїй переважній більшості якраз стосуються порушення таких прав. Хмельниччина не є виключенням, є порушення у сфері інтернету, звичайно, у сфері обслуговування. І я закликаю мешканців області звертати на це увагу і повідомляти засновникам, власникам, суб'єктам господарювання. І якщо не вдається вирішити таку ситуацію на місцях, звичайно, звертатися до нас. У нас є сайт уповноваженого із захисту державної мови, мова ombudsman.gov.ua. У нас є поштова адреса, телефони, зручна для заповнення форма, куди ви можете повідомити про порушення у сфері зовнішньої реклами, обслуговування недержавної мови, інформація про товари і послуги недержавної мови тощо. І в тому числі вплинути на ті процеси, щоб української справді було більше. Насправді статистика щороку у нас не змінюється. Це 3-3,5 тисяч звернень ми отримуємо. Але закон написаний таким чином, що нові статті імплементуються кожні півроку. Скажімо, в 19-му році набув чинності закон, і фактично 80% усіх сфер стали українськомовними за замовчуванням. Потім протягом 21-го року 30-та стаття, 23-та стаття, яка передбачила обов'язковість української мови у сфері обслуговування, у сфері культури. Запрацювала Національна комісія стандартів державної мови. Щодо іспиту на рівень володіння державною мовою – у 21-му році були у вас зауваження? Звичайно. У мене були зауваження до того, що ми повинні створити іспити максимально доступними, але і спроможність органів влади для забезпечення усіх охочих скласти такі іспити повинна бути надзвичайно високою. Бо кожен громадянин повинен мати доступ до курсів, які допоможуть йому ефективно склати іспит. Це не повинен бути шок, це не повинно бути приниження. Є люди, які працюють десятиліттями в системі освіти, професура, але вони зобов'язані скласти і мати такий іспит. Іспит є обов'язком для директорів шкіл, для прокурорів, для суддів, для чиновників, для представників поліції, ДСНС, Держприкордонної служби, Збройних сил України і так далі, так далі, так далі. Але повинен бути доступ. Тому поява 500 мовних курсів – це про доступ,
в тому числі до складання таких іспитів, а це питання і професійної, індивідуальної траєкторії кожного громадянина України. По-друге, повинні бути максимально доступними мобільні додатки, якщо ми говоримо про можливість опанування української мови на робочому місці, в громадському транспорті, під час відпочинку, перебуваючи в тих або інших лініях. І третє, що дуже важливо, українська як іноземна. Українська як іноземна важлива в тому числі для інвестиційної привабливості. В умовах готовності цивілізованого світу відновлювати об'єкти критичної інфраструктури – це і про те, що десятки тисяч будівельників, лікарів, представників різних сфер приїдуть до Миколаєва, до Хмельницького, до Львова, до Ужгорода, до Бучі, до інших міст і містечок України, щоб допомагати нам відновлювати водоканали, відновлювати житло, відновлювати школи, університети, лікарні, садочки там і так далі. Але не всі вони будуть володіти українською мовою. Тому цю можливість ми повинні відкрити, тому що в Європейському Союзі мова – це один із факторів порозуміння між представниками різних держав, різних країн з різною мовною культурою і з різними можливостями. Це в тому числі і про темпи, і про очікувані темпи нашого відновлення, нашого розвитку. Подивіться, іноземна мова є обов'язковою для Збройних сил України, бо це обов'язкова мова НАТО. Англійська мова, так само, як і багато інших мов, є обов'язковими для діловодства, документообігу Європейського співтовариства. Україна, ставши членом ЄС, буде мати українську мову як офіційну мову Європейського співтовариства. Але в той же час у нас повинен бути високий рівень володіння і доступу до опанування інших мов – англійської, німецької, французької. На рівні освітньому це у нас є, але на рівні законодавчих ініціатив, ратифікованих документів Верховної Ради чи Кабінету міністрів України нам потрібні будуть професійні перекладачі, професійні юристи з міжнародного права і так далі, і так далі. Тому це про ті завдання, які стоять на 23-й рік перед усіма нами і переді мною, зокрема, як уповноваженими захисту державної мови. Я дякую вам за розмову. Дякую вам.